Не обмежувався тільки Запоріжжям і наступний правопорушник. Колишній боєць загону спецпризначення «Беркут» у Запоріжжі продавав зброю злочинцям. Правоохоронці з'ясували, що колишній їхній колега переробляв травматичні та стартові пістолети на бойові. Реалізовував товар у Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. Чоловіка взяли на гарячому, він намагався продати 10 перероблених стартових пістолетів та 200 патронів до них за 50 тисяч гривень. Окрім цього, ще один пістолет під час обшуку знайшли в його автомобілі. Своїх клієнтів він підшукував на спеціалізованих інтернет-платформах, а також серед осіб, знайомих з кримінальних тіл. В межах кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, затриманому оголошено про підозру вчинення вказаного злочину. Наразі вживаються заходи щодо обрання стосовно нього міри запобіжного заходу. Також тривають слідчо-оперативні дії, направлені на встановлення кола осіб, причетних до скоєння вказаного злочину, а також осіб, яким, можливо, зловмисник реалізував засоби ураження.